Вітаю, друзі, в новому 2023 році. І традиційно поговоримо про брехню та фейки держави-агресора, яка навіть у святкові дні продовжує заповнювати інформаційний простір сміттям своїх пропагандистів. Отже, намагаючись оговтатися від військової поразки, коли внаслідок точного ракетного удару по місці розташування мобілізованих держави-агресора в місті Макеївка на окупованих територіях Донецької області нанесено серйозних втрат особовому складу російської армії, пропагандисти держави-агресора намагаються применшити кількість цих втрат. Так, Міністерство оборони Росії офіційно повідомляє про те, що загинуло 63 військовослужбовців із Росії, які перебували на території ПТУ в Макеївці. Цьому не вірять навіть російські державні пропагандисти. Зокрема, один з них на прізвисько Рибар повідомляє, що в Макеївці загинуло понад 100 осіб особового складу армії держави-агресора. Точна кількість загиблих все ще встановлюється. Але очевидно, що російська армія, отримавши чергову поразку, буде пробувати применшити кількість власних жертв. При цьому ці інформації будуть не вірити навіть російські військові пропагандисти. Щоб в якийсь спосіб змістити фокус уваги, російська пропаганда вкинула фейк про те, що начебто внаслідок удару по хокейній арені «Альтаїр» в місті Дружківка Донецької області загинуло понад 100 українських військовослужбовців, а також 23 іноземних, як вони стверджують, найманці. Ця інформація є тотальною брехнею. Правда є лише в тому, що держава-агресор нанесла удар по хокейній арені «Альтаїр», яка була домашньою ареною для хокейного клубу «Донбас». І ця арена останнім часом слугувала як гуманітарний штаб. Черговий раз Росія наносить удар по цивільній інфраструктурі, при цьому подаючи це як начебто боротьбу з Збройними силами України. Зокрема, про це повідомляє ще один російський державний пропагандистський ресурс «Кремлівська прачка». «Росія ніколи не б'є по гражданській інфраструктурі», стверджує цей брехливий ресурс. «Уничтожаються тільки об'єкти воєнного управління і підприємства оборонно-промислового комплексу». Ну, свідками всього цього цієї брехні є весь світ, і, зокрема, руїни київського готелю, куди був нанесений удар напередодні Нового року, а також інші сотні свідчень, коли була знищена саме цивільна інфраструктура державою-агресором. Це військові злочини, за які рано чи пізно доведеться відповідати як військовому та політичному керівництву, так і пропагандистам держави-агресора. Тим часом вони, пропагандисти, не знаходять нічого кращого, як вигадувати чергову брехню та маніпуляції. Зокрема, вони вкинули в інформаційний простір неправду про те, що начебто «Укрзалізниця» перейшла на паровози після того, як Росія нанесла удар по енергетичній інфраструктурі України. Паровоз на лінії – це зримое свідчення ефективності ударів по енергетичній інфраструктурі України. Железнодорожна сеть країни електрифіцирована, і до початку війни українські поїзда водили електровози. З паровозами не гладко. Сейчас они бы очень помогли Киеву, но нет. Уцелевшие единицы пробуют запустить, но погоды это не сделает. Пише російська урядова газета, російська газета. Брехня полягає в тому, що паровози, які були помічені на коліях в Києві, це є новорічний експрес, який запустили для розваги дітей. Таким чином «Укрзалізниця» намагається якраз і довести, що Путіну не вдасться вкрасти свята в українських родин. Ці паровози – це є рейси, на яких діти можуть проїхати по Київському кільцю і отримати інформацію про те, як функціонувала залізниця 100 років тому. В інший спосіб ці паровози не використовуються. А правда полягає в тому, що атакуючи цивільну інфраструктуру, росіяни справді намагаються вибити з ладу «Укрзалізницю», але потяги продовжують їздити за графіком. І «Укрзалізниця» залишається повністю керованою завдяки професійному менеджменту компанії. Такий спосіб Росії не вдається досягнути своїх цілей, а «Укрзалізниця» і далі залишатиметься надійним партнером для української держави. Ще один фейк публікує телеграм-канал «Гаспарян» іншого державного пропагандиста про начебто обкладинку гумористичного американського видання «Humor Times», на якому начебто зображено президента Зеленського.
Брехня полягає в тому, що такої обкладинки не існує в природі. І в цьому дуже легко переконатися, просто зайшовши на сайт цього видання Humor Times. Там є обкладинки за кожне число цього справді існуючого видання, але обкладинки з президентом Зеленським там немає. І це, до речі, не перший раз, коли російська пропаганда вигадує і створює повний фейк про начебто якусь обкладинку, де в якийсь спосіб висміюється Україна або її керівництво. Раніше Росія підробила обкладинку індійського видання «Ананда Вікатан», де начебто теж було зображено українське керівництво. Видання існує, але такої обкладинки ніколи не створювали, і в цьому можна теж переконатися, просто зайшовши на сайт видання. Ну і нічого, окрім сумної усмішки, не викликає методичка, яка була розіслана з Кремля на адресу російських пропагандистських медіа, в яких вони мали коментувати війну, розв'язану проти України, в переддень Нового року. Так, в розділі «Головне» цієї методички повідомляється, що начебто Путін, почавши цю війну, рятував Росію від нападу з боку НАТО та України. При цьому західні країни начебто збиралися розділити та підкорити російський народ. Такими недолугими виправданнями Росія намагається пояснити своїм громадянам, чому загинуло вже понад 100 тисяч їхніх військовослужбовців, чому на цій території здійснюється призов в армію, де більшість мобілізованих знаходять свої смерті, чому їхня економіка втрачає мільярди доларів, а самі росіяни перетворюються на вигнанців по всьому світу. Звичайно, оця війна, окрім горя для самих росіян, нічого не створить для них. І тому, чим швидше вони її припинять, тим буде краще для них самих. А традиційний заклик наприкінці брифінгу той самий. Не довіряти пропагандистам держави-агресора, довіряти виключно офіційним джерелам інформації України, національному телемарафону, місцевій владі, державному військовому та політичному керівництву. До зустрічі!